Дякуємо ансамблю «Кримчанка» за тепле привітання з найпівденнішого регіону нашої держави, з півострова Крим. Дорогі друзі, нагадую, що в центрі Києва, на Софіївській площі і в прямому ефірі першого національного триває телемарафон «Folk Music», присвячений ювілею нашої держави. Ну що ж, ви бачите наступних учасників нашого концерту. Це народний ансамбль «Барви України» з міста Борисполя. «Барви України». Oh.
мішника полюбила для потіхи. Мельник меле шеретує, обернеться, поцілує для потіхи. Гей, для потіхи. Мельник меле шеретує, обернеться, поцілує для потіхи. Гей, для потіхи. У перетику ходила по Дорогі друзі, в прямому ефірі Першого національного триває телемарафон «Folk Music». Ви бачите, що на цій сцені змінюються колективи, змінюються регіони і змінюються жанри мистецтва. Був вокальний жанр, будуть ще інструментальні жанри, а зараз на нашій сцені хореографія. Народний колектив, ансамбль народного танцю «Калинонька». Місто Кривий Ріг. Їхав козак.